Центр легеневих хвороб – це комунальний заклад обласного значення, де лікують не тільки туберкульоз та пульмонологічні хвороби, а й наразі поранених військових. Крім того, щодня тут проходить мінімум одна операція – є й реанімація. Тож без електрики тут ні секунди не обійтися. Проте медики за це не переживають. На сьогоднішній час, слава Богу, вже не переживаємо, тому що отримали генератори, які під'єднані, і ми впевнено себе почуваємо. Тобто зиму маємо проходити якби без якихось великих потрясінь. Операційна під'єднана до цих генераторів, там є автоматичний автомат, яка перемикає світло, коли вимикається. Тобто ми себе впевнено почуваємо. Так само і реанімаційне повністю відділення, всі апаратури, вся під'єднана до зовнішнього цього живлення додаткового. Основний хірургічний корпус центру під'єднаний до ось цього генератора потужністю 120 кВт, який здатен забезпечити його безперебійну роботу. Придбали прилад за європейські кошти ще минулоріч. Грант вже себе й виправдав. Дизель-генератор запускається дуже легко, включаємо зажигання, вибираємо ручний режим, нажимаємо кнопку «Старт» і він заводиться. А цей генератор ще потужніший на 150 кВт. Аби його запустити, треба дизельне пальне – 30-40 літрів на годину. Даний дизель-генератор отриманий в якості гуманітарної допомоги від Комітету медичної допомоги в Закарпатті. Він потужністю 150 кВт і здатний забезпечити електрикою кабінет комп'ютерної томографії. Ще три менш потужні генератори живлять інші медичні корпуси та приміщення центру. Їх теж отримали як гуманітарну допомогу. Загалом на території медзакладу альтернативних джерел – 5. У нашому закладі наявно 5 дизель-генераторів. Даний дизель-генератор на 150 кВт, дизель-генератор на 120 кВт, до якого під'єднано хірургічний корпус, дизель-генератор, два дизель-генератора по 50 кВт і один дизель-генератор 25 кВт для лабораторного корпусу. Потужність всіх генераторів, які наявні в закладі, становить близько 400 кВт. Споживання дизельного палива на сутку буде близько 100 літрів. Ну, якщо буде загальний блекаут, то наш заклад може протриматися близько одного тижня. Війна, перебої електропостачання, блекаути. Досвід минулорічної зими показав, треба бути готовим до всього, вважає очільник Центру легеневих хвороб. Василь Скрип каже, підготовку до зими почали одразу після закінчення минулорічного опалювального сезону. Працюють у кількох напрямках. По прогнозам, ситуація осінньо-зимовий період 23-24 років кращою не буде. Тому ми рухаємося в декількох напрямках. Перше, оцінюємо можливості джерела тепла. Тепло ми беремо із котельні, яка знаходиться на твердому паливі, вона працює. Вона знаходиться в концесії і перебуває вона на територію нинішнього протипухлинного центру. За останні декілька років ми переконалися, що вона ефективна, що навіть той ліміт, який ми маємо в гігакалоріях, і обласна рада нам проплачує, ми останні декілька років економимо. Тому я вважаю, що тут у нас в цьому напрямку має бути все в порядку. Другий вектор напрацювань – застосування енергозберігаючих технологій, що наразі також важливо. От ви бачите оцей корпус, це головний лікувальний корпус нашого закладу. Ми щойно, минулому місяці, завершили капітальний ремонт по утепленню цього корпусу, по облаштуванню фасадів, вікна, двері, відмостки, відливи. Тому я вважаю, що тепло краще буде зберігатися в нашому закладі. Третій спектр – альтернативне живлення. Якщо в минулому році у нас ми виходили на двох не сильно потужних генераторах, це було 25 і 16,5 кВт, то сьогодні ми маємо 5, із них один 150, 120, дві 50 і одна на 25 кВт. Це окрім лікувальних корпусів, нами підключено лабораторія, харчоблок і інші структурні підрозділи нашого закладу. Маємо і на декілька днів і резерв паливно-мастильних матеріалів, це дизель. І до початку сезону, я думаю, що ми забезпечимо собі резерв мінімум на 10 днів. Якщо ми включимо джерела електроенергії, то нам на годину потрібно мінімум 100 літрів диспалива. Отже, на добу 2,5 тонни диспалива. Є такий запас у вас? Є.
На декілька днів, а три на 10. Василь Скрип каже, за умови блекауту зможуть безперебійно працювати не менше тижня, а то й до 10 днів. Крім центру легеневих хвороб на Закарпатті, ще 78 комунальних медичних закладів, які також активно готуються до зими. Два сценарії, коли перший сценарій буде без газу. Ми ж розуміємо, коли тотальне темніння, тобто без світла, то зав'язані і газорозподільчі на світлові. І вже другий сценарій – це коли повна відсутністю електрики, води, опалення. Є ряд закладів, які мають автономне опалення, тобто вони не прив'язані до газопостачання, це раз, і мають автономну котельню на території. На сьогодні понад 300 генераторів різних потужностей від, скажімо так, дрібних малих потужностей, які забезпечують роботу холодильників, холодильних установ для зберігання вакцини, так до потужних 200 кВт, які забезпечують цілі корпуса. Навіть сьогодні не можу пригадати заклади, який не отримав або не має генератори. Майже 70% такий стан готовності медзакладів Закарпаття до зими, каже Анатолій Пшеничний. Охорона здоров'я – це не прирівнюючи, наприклад, з освітою. Діток відпустили, карантин, навчання онлайн. Тобто в даному випадку онлайн лікування не може бути, якщо людина в стаціонарі. Так, є методи телемедицини, але вони підходять на амбулаторному етапі, але стаціонар і стаціонарні заклади мають функціонувати. По тому ж принципу, що готувати сані треба з літом, щоб зимою їх використовувати те саме. Охорона здоров'я, всі керівники разом зі своїми власниками, засновниками проводять активну підготовку. Очільник департаменту охорони здоров'я, користуючись нагодою, звернувся до керівників та власників медзакладів краю. Треба активізуватися, аби встигнути до початку опалювального сезону. Я звертаюся не гаяти час, а дійсно зробити всі організаційні заходи на виконання розпорядження у адміністрації щодо підготовки закладів охорони здоров'я до опалювального сезону. Буде нелегким. Але, знову ж таки, нація ми сильна, і ми маємо це перемогти. А морально резюмує Анатолій Пшеничний, закарпатські медики готові на всі 100.